Із настанням тепла ризик виникнення пожеж через спалювання трави зростає. Рятувальники попереджають, вогонь може перекинутись на лісосмуги, ліси та присадибні території. За кілька годин неконтрольована пожежа знищує цілі лісові масиви, а збитки можуть обчислюватись мільйонами. Зараз ситуація така, що з настання пожежно-безпечного періоду, тобто ми розробляємо спільні заходи, спільну інструкцію про порядок взаємодії на випадок загоряння і заходи з попередження виникнення лісових пожеж. І далі будемо працювати, я от після цієї наради думаю, що ми спільно працювати по проведенню спільних рейдів. Тим, хто вважає за необхідне спалити суху траву чи сміття, слід розуміти, що це може мати плачевні наслідки, а відповідальність за спричинені збитки сувора. У кращому випадку – штраф, у гіршому – відповідальність кримінальна. Перед початком пожежно-безпечного сезону здійснюються перевірки готовності наших лісових господарств на випадок лісових пожеж. Тобто всі лісові господарства ми в цьому році також провірялися на готовність на пожежно-безпечного періоду. Там провірялися наявність сил, засобів, організаційно-технічних моментів на випадок виникнення лісових пожеж. Рятувальники застерігають не розпалювати багать у лісі, крім призначених для вогнищ місць, не кидати недопалки на землю, особливо там, де є суха трава, не залишати просякнуті бензином ганчірки, не випалювати суху траву в лісі та біля нього на землях природно-заповідного фонду. Крім цього, нагадує Ігор Гуменюк, суворо заборонено використовувати в лісі піротехніку та інші вибухові і пожежно-небезпечні речовини.